Замість старих 5 нових. Українцям пропонують безплатно обміняти розжарювальні лампи на більш енергоощадливі світлодіоди. Так, українська влада хоче скоротити споживання електрики в державі та підтримати національну енергетику, яка сильно постраждала внаслідок ракетних атак росіян. Нині проєкт реалізують у всіх обласних центрах України. В уряді поставили завдання замінити 50 мільйонів розжарювальних ламп на світлодіодні по всій країні. Безплатно LED-лампи надає Євросоюз, а обміняти їх можна буде в будь-якому відділенні Укрпошти. Чи активно від старих лампочок позбуваються жителі Кропивницького, наш Володимир Іванченко розкаже. У головному відділенні Укрпошти в Кропивницькому розтягнулася черга з охочих обміняти розжарювальні лампи на світлодіодні. Пані Тетяна збирається повністю оновити освітлення в квартирі. Каже, тримати старі лампи невигідно, бо б'ють по кишені. Вони дуже затратні, дуже багато споживають електроенергії, частіше псуються, як ті лампочки нові, тобто вони скоріше перегорають. Обміняти старі лампочки на нові неважко. Забронювати їх для себе можна через застосунок Дія. Так, LED-світильники, відповідно до вашого замовлення, гарантовано будуть у наявності. Хто оформлювати електронний запит не хоче або не вміє, може звернутись у найближче відділення Укрпошти і без реєстрації. Мати при собі треба паспорт, ідентифікаційний код, номер телефончику. Обміняти можна тільки один раз, так. Одній людині 5 штучок. Максимум. Це все вноситься в нашу систему, в нашу програмку, спеціально вона зроблена, все це фіксується. Якщо людина приходить повторно, нам показує, що ця людина, цей громадянин України, одержував уже. Послуга безплатна і доступна лише повнолітнім громадянам України, додають поштарі. Важлива умова – розжарювальні лампи, які приносять люди, повинні бути справними. Міняти лампочки в області почали з 31 січня. Поки що тільки в поштових відділеннях Кропивницького. З понеділка ми плануємо запустити цей проект уже в районних центрах і містах. А до кінця лютого однозначно він буде запущений і по сільських відділеннях, навіть до найменших сіл ми довеземо ці лампочки. За перші дні проєкту поштарі наміняли понад 10 тисяч лампочок. Найбільший ажіотаж на них серед пенсіонерів. Щоб отримати нові світлодіоди, пан Віталій простояв у черзі до каси близько години. Це ж економні. Я здавав по 100 ват, а це по 6 ват. І по деньгам, і зараз світом тяжело, то допомагати треба государству. Як наголосили в уряді, масовий перехід на світлодіоди дозволить суттєво розвантажити національну енергосистему та скоротити дефіцит потужностей. Комусь це може видатися недостатньо серйозним інструментом, але насправді це дає можливість економити енергосистемі від 7 до 10% електроенергії і балансувати її. У рамках енергоефективної ініціативи в Кіровоградщину загалом надійде більше мільйона світлодіодних ламп. Їх пропорційно розподілять між усіма відділеннями Укрпошти. Якщо світлодіоди раптом виявляться бракованими, замінити їх на пошті можна буде протягом місяця. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».